Неподалік від столиці Злав у Підмосков'ї у ніч на 7 вересня спалахнула потужна пожежа. Вогонь охопив щонайменше 1000 квадратів площі складів. Про це повідомляє російське МЧС. Зазначають, що про постраждалих поки нібито невідомо. На місці події працюють майже 80 рятувальників і 26 одиниць техніки. Чому ж так яскраво та потужно загорівся величезний склад? Питання, як то кажуть, поки відповіді не потребує.